Власне, сьогодні такої якоїсь катастрофи немає. В магазинах є продукти харчування, є хліб. Ми розгорнули фактично разом з Карітасом 11 пунктів обігріву. Спільно з Національною гвардією забезпечили гарячим харчуванням, тобто каша і чай і в пунктах обігріву. Власне, на всякий випадок підготували алгоритм вивезення, евакуації людей із міста Авдіївки. На сьогоднішній день ми закумулювали автотранспорта, що за один раз ми можемо вивезти більше 4100 людей. Фактично в Авдіївці десь 22 тисячі людей, а приблизно 6 тисяч живе в приватних помешканнях, де є тепло і, в принципі, навіть без електроенергії опалення існує. Тобто десь 16 тисяч, якщо потрібно буде максимально евакуювати. Сьогодні є інтернат, куди 20 людей з інтернату, ми також маємо куди їх розмістити. По лікарні на сьогоднішній день хворих також є куди розмістити, в Селідовську лікарню, в Покровську лікарню, тобто все прописано, алгоритми. Коли, в принципі, температура буде падати в помешканнях нижче 8 градусів, ми тоді оголосимо евакуацію і, власне, будемо, і вже розроблений алгоритм зливу води із системи для того, щоб її не розморозити.